трішки до обговорень того, що відбувається у нас в державі, саме до ворога, який до внутрішнього ворога, тому що багато у нас зрадників, на жаль, вони ще досі є, але зараз наші спецслужби роблять все можливе, аби їх викрити. І ось так Служба безпеки України знешкодила в Одесі агентурну мережу ФСБ. Серед затриманих був помічник підсанкційного депутата з Криму. Саме він і є організатором цієї злочинної групи. Сам він одесит, але він є помічником одного із депутатів незаконного російського парламенту в окупованому Криму Костянтина Мальчикова. А іншим учасником агентурної мережі виявився прокремлівський блогер Олександр Синіцин, який із 2014 року переховується у Росії. Але що цікаво, зараз ось такий момент, який, мабуть, зафіксуйте кожен із вас, тому що ось цей другий учасник агентурної мережі, він багатьом відомий завдяки телеграм-каналу «Типічна Одеса», тому що він саме і веде цей телеграм-канал. І от, щоб ви розуміли, з метою пропаганди і розповсюдження деструктивного контенту, він багато чого писав, те, що дійсно, те, що любить робити пропаганда, аби посіяти розбрат серед нашого населення, аби якось критикувати чинну владу. Тобто тепер ви розумієте, які телеграм-канали не варто читати. І я ж знову ж таки неодноразово закликаю про те, що, будь ласка, перебувайте в українському інформпросторі, фільтруйте інформацію, яку ви здобуваєте особливо у телеграм-каналах, тому що дуже багато ось таких телеграм-каналів, які насправді працюють на ФСБ і розповсюджують ось таку неправдиву інформацію, ось таку інформацію деструктивного контенту. Ну, а крім того, також ось ці зловмисники, ці два чоловіки, вони взагалі що робили? Вони розвідували місця дислокації стратегічно важливих об'єктів оборонно-промислового комплексу нашої держави, а також вони коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі. Ось давайте зараз почуємо фрагмент розмови ось цих чоловіків. Я тоже заявить о том, что я в 18 году в Крыму познакомился с человеком, который представился именем Константин, с которым я общался на протяжении нескольких лет. Как выяснилось, он является сотрудником ФСБ. Также я готов заявить о том, что администратор паблика «Типичная Одесса» Александр Синицын в голосовом сообщении мне сообщил, что он является агентом ФСБ. Я подписал документы о неразглашении неких сотрудничеств с кем-то. Не буду говорить с кем, я думаю, ты понимаешь. Я не знаю, как проводится, просто я не знаю, как проводится оперативная работа с сотрудничающими. Может, просто я под определенной защитой, да, назовем это так. Ну, ось, друзі, ви почули таке аудіоповідомлення від цього Синіцина, зокрема, це він і веде цей телеграм-канал «Типічна Одеса», і він у ньому підтвердив те, що він співпрацює із ФСБ.